молодіжний простір Дроговича – це місце творчості, активності, навчання та розвитку молоді, яка творить історію нашого міста. У підніжжі голубих Карпат, для очей лукавих – ласа здобич, для очей ласкавих – друг і брат, стоїть древній український град з легендарним іменем Дрогобич. Вулиця Панська, а сьогодні вулиця Тараса Шевченка, багата вілами 19-20 століття. Також тут знаходиться пам'ятник ліхтарю. Вістишки, як мамині долоні, цвітуть веселки в крапельках роси. О, рідне місто, я навік в полоні твоєї неповторної краси. Костел Святого Варфоломія, початок будування якого датують 1392 роком, вважається другим найстарішим готичним костелом Східної Галичини. Дзвінки світанки, тиша вечорова і синя музика замріяних Карпат. Для мене ти однаково чудова, на прузі будні в розгомінні свята. Дрогобицька ратуша є найвищою будівлею міста та вважається одною з найкрасивіших ратуш України. Коли з вершин сучасності дивлюся на горизонти, на епохи знам, то кожен раз доземно поклонюся твоїм вогням і людям, і ділам. З Дрогобича походить видатний вчений епохи Відродження Юрій Котерман. Наперекір пожежам, лихоліттю, ти справедливо стверджувало, так, і ось твій син ступає крізь століття, іде в безсмертя Юрій Котермак. Дрогобицька державна гімназія імені Йосифа Франца І, освітній заклад, де навчався Іван Франко, Василь Стефаник та Лесь Мартович. Сузір'я трьох, довічно над тобою, Стефаник і Мартович, Каменяр. Їх слово стало сурмою в час бою, для кривдників, як велети удар. Дрогобич, у ньому вся сіль, адже ще з 1250 року у Дроговичі діє одне з найстаріших підприємств – солевиварювальний завод. І сіль, що тебе до життя породила, була добута з ропи, поту і сліз. Всіх нас єднає, тече в наших жилах, сіль мого краю, в якому я зріс. Вілла Леона Гартенберга. Історію будівництва у своїй повісті «Борислав сміється» описував Іван Франко. Тут вулиці слід зберігають Франковий, і люди його теплоту. Замріяно й тихо сьогодні розмову із містом коханим веду. Віла Б'янки датується 19-20 століттям. У новелі «Весна» Бруно Шульца згадується ця вілла. Місто моє, я закохана в тебе. У вулиці тихі, мальовничі кутки. Місто моє, дороге, рідне, тепле. Ти у моїм серці будеш назавжди. Де б не була, чи далеко, чи близько, добре було б, чи погано мені. Ти ж мій Дрогобич, ти ж моє місто, ти ж мій куточок на світлій землі. Тюрма Настрийський, тюрма НКВД. Тут здійснювалися жорстокі репресії радянською владою. Синагога – одна з найбільших хоральних синагог Східної Європи 19 століття. Тут народився я, виріс і житиму. Щастя зустрінув хвилину ясну. І свій Дрогобича вічно любитиму за неповторну його красоту. Віла 20 століття – палац Гартенбергів, або ще ж його називають домом зі статуєю свободи. Дрогобич, мій любий Дрогобич, ти місто моє чарівне. Дрогобич, мій любий Дрогобич, ти гордість і щастя моє. Найкрасивіша церква Святого Юри, датована 15-17 століттям, яка внесена до спадщини ЮНЕСКО. Дрогобич, наш рідний Дрогобич, хай у майбутньому тобі щастить. Хай Бог тобі буде у поміч, життя ти повинен змінить.